У Івано-Франківську машина збила жінку на пішохідному переході. Далі класика жанру. Водій у стані алкогольного сп'яніння, у його крові виявили 2,5 проміли алкоголю. Це у 10 більше норми. Відомо, що водій, майор міліції, і за кермом сидів у формі, щоправда, не перебував при цьому на службі. Незважаючи на це, керівництво правоохоронця повідомило, що у їхній сім'ї не без урода, і пообіцяло зробити висновки. Аварія сталася ввечері. Свідки говорять, жінка саме переходила дорогу по зебрі, коли її збила машина. Ми переходили пішохідну троє, вона впереді йшла на середині пішохідної, він збив. От машина поворачувала з того угла і навіть не збирався він притормажувати. Он ее сбил, протянул какое-то время на капоте, и когда он, ну, потом резко затормозил, она еще отлетела и перевернулась в воздухе, и еще отлетела. 30-річну жінку госпіталізували до обласної лікарні з численними забоями та переломами. Все болить шия, болить ноги, особливо ноги болять. Множинні забої м'яких тканин, голови, ліктівого суглобу, правого колінного суглобу, пошкодження зв'язок правого колінного суглобу і перелом сідничної кістки зліва. Цій жінці покажений ліжковий режим, ну, десь півтора місяця. Свідки стверджують, за кермом машини був міліціонер. Його у формі відзняли на мобільний телефон. От водій, працівник внутрішніх справ. Ну, то я прошу, скажи. Що ти робиш, блін? Міліція, ну пішохідні, блін! Чоловік намагався зняти із себе міліцейську форму, але завадили очевидці. Вийшов за рулі і почав знімати сорочку з пагонами і тікати в ту сторону. На місці ДТП міліціонеру провели експертизу на вміст алкоголю в організмі. Результат – майже в 10 перевищена допустима норма. Дуй, що ти не дуєш? Все нормально, у нас все нормально. Ще більше, ніж цей випив. Винуватись ДТП від коментарів відмовився, від професії відхрестився. Ви працівник правоохоронних органів? Ні. Чоловік такий майор міліції. Відомо, що йому 30 років і під час інциденту він не перебував на службі. Є такий вислів, що сім'я не без урода. Це ганебний випадок. Просто коментарів дуже мало з цього приводу. Факти самі говорять за себе. Такі факти, на жаль, мають місце на сьогоднішній день. Ми принципово відреагуємо однозначно, ніхто не збирається нічого приховувати. Розслідування буде проведено об'єктивно, як службово, відповідно до судового розслідування у кримінальному провадженні, яке здійснює прокуратура. Проти міліціонера розпочато кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує штраф або обмеження волі до 3 років, і з роботи чоловіка звільнять.